через те, що ТЦКшники четверо в масках в Одесі кинули в бус 14-річного хлопчика, сироту. Дуже багато військових пишуть нам в особисті повідомлення, що в найближчий час вони поїдуть в Одесу і все закінчать з цими ТЦКшниками. Для того, щоб не було само розправи військових над ТЦКшниками, ми заявили до поліції. Маємо надію, що поліція спіймає цих негідників раніше, ніж це зроблять наші військовослужбовці. Друзі, ви повинні розуміти, ми ніколи не закликаємо до порушення закону, але якщо держава не в стані забезпечити навіть дітей-сиріт, то вже ніхто не зможе зупинити наших бійців. А бійці, вони, якщо сказали, то будуть це робити. Тому наше завдання – негайно закрити цю наволоч по тюрмах, щоб військовослужбовці до них не дісталися першим. А ось наше офіційне повідомлення на 102. На жаль, у Вінницьку поліцію ми дозвонились в обласне управління, тому що вони не можуть нас з'єднати з Одеською обласною поліцією. Послухайте уважно, про що ми заявили. Поліція, слухаю вас. Доброго дня. Це Шавлюк Олександр Вікторович, директор інформаційного агентства «Медіакор». Є заява про скоєння злочину працівниками ТЦК в Одеській області. З'єднайте мене, будь ласка, з обласним одеським з обласною одеською поліцією. На жаль, нас такої змоги немає. Ми можемо зареєструвати повідомлення і направити на Ну тоді реєструємо вас і направляємо, тому що добре. Буде ЧП. Скажіть зараз адресу. Тих ТЦКшників будуть вирізати просто. Скажіть адресу. Де там Одеська? Адресу що саме? Одеська область, де саме? А, Одеська область, це в Одесі викрали дитину 14 років, працівники ТЦК попередньо, в масках, 4 людини. 2 квітня. Вулиця. Зараз хвилиночку. Вулиця є? Так, да, це ж публічна інформація, я читаю публічну інформацію. Значить, дивіться, у селі, зараз хвилиночку, 2 квітня, у селі Приозерне Суворовської громади. Це Одеська область, так? Да? Да, Одеська область. Через це я і попросив вас з'єднати, да. Я поняв, вулиця яка? У селі Приозерне Суворовської громади, нема тут вулиці. Це невеличке село, я так розумію. Близько 17:30. Угу. Четверо чоловіків у військовій формі. З автоматами. Затримали хлопчика. Йому 14 років. Вискочили, заломали дитину. Як його прізвище, ми побачимо? Я не знаю, тут не пишеться. Дитині 14 років, не знаю. Так. Бо в нас уже всі люди повстають, зараз буде хаос. Угу. Тому треба... Що? А ви де знаходитесь? Місто вулиця? Місто Вінниця. Вулиця. Офіційна наша адреса Хлібна 4. Інформаційне агентство «Медіакор». Так, то що ви саме хочете? Куди екіпаж поліції має приїхати? А навіщо екіпаж поліції? Зареєструвати заяву про скоєння злочину, заарештувати 4 упирей, поки їх не вирізали, і все. Хорошо, передамо на Одеську область. Треба передати на Одеську область, тому що хлопці дзвонять військові і зараз будуть туди їхати. Якщо їх поліція не затримає раніше, то ви самі розумієте, що з ними буде самосуд. І вже ніхто це не зупинить. Дитина-сирота, до речі, да, дитина-сирота, мене повідомити офіційно, тому що ми беремо її під захист. Оскільки ми не за те воюємо, і в мене 3 хлопці воюють зараз, щоб всякі орки внутрішні знущались над наших дітей. З вами зв'яжуться, очікуйте. То що зі мною зв'яжуться? Коли ви відкриєте кримінальне провадження? Ну не я відкриваю, я реєструю, передаю на Одеську область, дайте з вами зв'язуватися. Ну навіщо зі мною зв'язуватися? Офіційно направляєте мені лист, я ж вам назвав. Хлібна 4, ми його опублікуємо на мільйони громадян, щоб люди бачили, як ви працюєте, і все. Хорошо, дякую. Все, дякую, до побачення. Гандони вони, коротше, гандони.